Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми поговоримо про те, як відпочити на Дніпропетровщині, на Січеславщині та в Україні, якщо за кордон зась. В умовах карантину кожен сам собі знаходить відпочинок. І поради нам дасть професійний, я би сказала, навчений на своєму досвіді турист Олексій Михайловський. Доброго дня! Вітаю! Розповідайте, де вже були і що би ви порадили, ну, для початку давайте на Січеславщині, на Дніпропетровщині подивитися. Подивись, на Січеславщині насправді дуже багато цікавих місць. І відпочивати можна будь-де, залежить лише від того, чого ти хочеш. Тому що є люди, які, в принципі, не люблять відпочивати. Для них, ну, нормально поїхати там на вихідних на дачу і все. Це теж нормально. Але є люди, яким цікаво бути і відкривати щось нове. В принципі, я з таких людей. Для мене цікаво щось постійно знаходити. Як я для себе вибираю маршрути? Перше, це Google карти. Це взагалі найпростіший, найкрутіший варіант. Тому що сьогодні дуже багато Google View зробили фотографії вулиць, доріг і так далі. Ти можеш просто пройтись по карті, подивитись, що цікавого подивитись, і вибирати собі маршрут. Ну, от як ви сидите вдома, да, з родиною, і такі, так, прийшла там весна, наприклад, потепліло. Так, куди ми поїдемо? Куди ми хочемо? Як це відбувається? Як ви вибираєте взагалі, ну, от те місце, куди би ви хотіли поїхати? Ну, насправді, по-різному. Тому що іноді це буває на кшталт, тут нещодавно наша поїздка, ми з дружиною їздили на дачу архітектора. Це, в принципі, поїздка займає, ну, безпосередньо сама дача, огляд її, ну, може, там, півгодини, півтори години з фотографіями. Там більше робити нема чого, чесно. Але ось ці півтори, там, дві години, вони перезаряджають. І як це було? Вона просто побачила фотки в інтернеті. Вона побачила фотки, вона сказала, о, прикольно, я теж хотіла там побувати. Google, пошукали, де воно знаходиться. Це знаходиться ПГТ Дніпровське, за Кам'янським, у бік Вільногірська, здається. Ну, це вздовж Дніпра. Хто знає, по трасі можна подивитись. Як дістатись? Знову ж таки, ну, сьогодні трохи це складніше, бо автобуси, вони не зрозуміли, як правильно, як вони їздять в карантин. Якщо є машина, велосипед, будь ласка, сідаємо і просто їдемо. Просто по Google карті ми прокладаємо свій маршрут, вибираємо і їдемо. Що там подивитись? Безпосередньо дача архітектора. Такий трохи екскурс в історію. Mm-hmm. Була людина. Чесно, не скажу, не пам'ятаю, як звуть, там, ну, вона підписана в Google, хто буде шукати, знайде. Був архітектор, професійний архітектор, який займався побудовою різних там об'єктів. І він собі купив дачу, яку рішив теж для себе зробити красивою. І на сьогоднішній день вона не добудована. Тобто, по факту, з всього того проєкту, от візуально, що він хотів там побудувати, побудована десь, може, третина. Але навіть цієї третини це, знаєте, от, ну, от замок Рапунцель. Це велика башта кам'яна, це такий флігель, це внутрішній дворик з ландшафтним дизайном. І це дуже круто. Тобто це можливість просто для себе відкрити Дніпропетровщину з іншого боку. Тому що ти звик, що це степ, що це, ну, там, ну, Дніпро і все. А в нас є, ну, насправді, це архітектурний шедевр. І було б непогано, я думаю, його добудувати. І це взагалі було перлиною. Таке собі ласточкине гніздо, але Дніпропетровщина. Але та своє. Що ще подивитися? Ну, що я хочу сказати, от, мабуть, це буде цікаво для всіх. Тому що, ну, колись, це вже декілька років тому, ми з друзями вирішили сходити на Самару. Сьогодні, ну, мабуть, до Самари дібратись, дістатись взагалі може кожен. Звідси це там електрички, автобуси, машини без проблем. Навіть в умовах пом'якшеного карантину. Так, да? Тобто, ну, зараз же електрички запустили, тобто до найближчих сел можна дістатись. Дорогою до якраз Самари, не пам'ятаю, платформа 190 якийсь там кілометр. Ми їхали електричкою. Солоне озеро. У нас на Дніпропетровщині є Солоний лиман. Тобто, ну, хтось може їхати там на Сиваш, щоб шукати сіль. Вона є в нас тут. Тут є солені грязі, лікувальні, там є санаторії. Ви можете туди поїхати просто для себе, отримати задоволення, ну, перетворитись на поросят. Поборзатися в багнуті. Але, ну, це прикольно.
Тобто, ну, ти не кожен день ти можеш це відчути. Ми не кожен день можемо, ну, ми можемо вийти там погулятись після дощу у грязюці, але це трошки інша грязюка. І звідти ми пройшли через Сосновий ріс, вийшли до Самари. Сьогодні там є сплави на байдарках, сплави на катамаранах. Ми йшли пішки. Тобто у нас був маршрут десь, здається, на 5 днів ми йшли. З пункту А в пункт Б, до, скажімо так, там по той бік Самари, там йде селище, одне за іншим. І в принципі, от у нас маршрут пролягав з пункту А в пункт Б від селища до селища. Перейшли через дорогу, зайшли в магазин, там скупились хліб, там якісь консерви. Знову ж таки, селяни постійно молоко, сметану, і це взагалі без проблем. Просто підходиш до найближчого будинку. Добрий день, а можна у вас водички набрати? А ви, хлопці, звідки, а що, а як? А хочете молочка, а хочете яєць? І... Тобто і нагодують. Так, то ще й нагодують. Взагалі, ти, знаєте, люди думають, що коли ти турист, ти постійно там худий і нещасний. І нещасний. Ні. Якщо ти турист в Україні, ти нагодований. Ти нагодований. Причому в кожному селі. Насправді це дуже круто, тому що ти відкриваєш для себе нових людей. Ти постійно якісь поїздки, ти з кимось знайомишся, і неважно, ти, можливо, познайомитися там в автобусі, в поїзді, можливо, ось так от біля сусідньої хати, і тобі ще розповідають, розкажуть, що тут ще можна подивитись. От якраз хотіла запитати про компанію, да? Якою компанією їхати, там йти в похід або їхати на отакий от, ну не знаю, як це не сказати, пізнавальний відпочинок, да? Що це мають бути за люди? Це мають бути виключно твої родичі, друзі, або ти можеш зібратися і поїхати з незнайомими людьми? Ну, по-перше, зараз дуже багато різних груп набирають, і там люди незнайомі. Тобто ти можеш познайомитися, в принципі, по ходу справи. Моя дружина, ну, ще до карантину, вона їздила у Європу євротурами, і вона їздила сама взагалі. Тобто вона знаходила собі друзів просто в автобусі з тими, з ким вона їздить, вона знайомилася. Ми ходили зі своєю компанією, там 3-4 людини, кістяка, і добирали знайомих-знайомих. Ми ходили, їздили ось, знову ж таки, нещодавно, познайомились, знову ж таки, наші нові друзі вже. Тобто спочатку ти плануєш. Ти плануєш для себе, я хочу поїхати там туди. Можеш кинути клич в інтернеті, якщо тобі, ну, сумно одному, страшно, запитай своїх друзів. Напиши там в Фейсбук, скажи, друзі, я от збираюсь поїхати туди, хочу подивитись то, ходімо зі мною. І найчастіше тобі один, два, три відгукнуться. І тобі буде веселіше, і вам буде простіше. Тому що, знову ж таки, коли ти, ну, припустимо, поход з рюкзаком, тобі потрібно брати якісь речі з собою. Тобто якийсь там мінімальний запас їжі. От які речі мають бути в рюкзаку? По-перше, палатка. було б непогано жити все ж таки хоча б в наметі. Потім спальний мішок і зазвичай, знову ж таки, індивідуальна аптечка, тому що ну, в кожного з нас є якісь індивідуальні потреби, і їх потрібно забезпечити саме індивідуальною аптечкою. З основного, що потрібно на всіх, це еластичні бінти, щось від розтягів і, звичайно, від комарів, від жуків таке. І бажано мати етиловий спирт, знову ж таки, для протирання, для обробки ран. В принципі, більш, мабуть, такого особливого нічого, якщо це звичайний піший похід. Якщо це вже там гори чи щось таке, там потрібен трішки інший підхід, тому що, знову ж таки, каміння і так далі. Що ще дивитися на Дніпропетровщині? За Дніпропетровщину? Свого досвіду скажу. Перше, це Самара. Самарські плавні, там дуже круто, дуже цікаво. Коли ми ходили ще, це було до війни, і тоді танковий полігон був відкритий. Ми випадково через нього пройшли, і коли нас та КПП зустріли військові, вони були трохи здивовані. Звідки ви взялися? Звідки ми взагалі тут взялися? Але насправді це було, ну, такий цікавий досвід. Потім, насправді, багато хто не знає, але в нас є Дніпро-Орільський заповідник. Це між Кіровським та Курилівкою, якщо не помиляюся, по лівому берегу Дніпра. Там теж плавні, там велика кількість озер і сосновий ліс. І, до речі, дуже багато різних тварин. Тому що ми особисто там зустрічали зайців, лис, але бачу, ну так, сліди є якісь там, якісь, ну, ці там
козочки, щось таке, дикі, кабани, чи що, тобто це, ну, цікаво, це цікаво, можна з ними познайомитися у, ну, у природі. Знайти собі нових друзів. Так, знайти собі нових друзів. Потім, знову ж таки, до речі, вже буквально пару днів тому прочитав, відкриваються, знову ж, пароходи, пароплави у Дніпрі, і поїздки, вони відкривають маршрути до дачі. Люди, це ж унікальна можливість побачити щось нове. Цей маршрут для себе я відкрив минулому році, я ще не плавав, але я вже прикинув, куди б поїхати. Тобто пароходи, вони їздять там з 6-ї ранку, якщо не помиляюсь, і їдуть вверх по Дніпру та вниз по Дніпру, у них два маршрути. І вони розвозять людей по дачах, дачників. Так, вони розвозять дачників. Звідки вони їдуть? Вони їдуть від річкового вокзалу. Там, здається, о 6:30 ранку чи о 6:40, щось таке. Ну, знову таки, можна в Фейсбуці подивитися, наші місцеві новості канали писали про це. Вони відкривають маршрути, це можливість поїхати туди і подивитись. Ніхто ж тебе не змушує їхати на дачу. Але це маршрут, по-перше, ти отримаєш цікаві емоції від плавання на кораблі. Це насправді дуже цікаво, тому що це не машина. Це взагалі інше. Не велосипед, так, так. Це інше, це дуже круто. Там у них білети щось там трохи більше 100 гривень, не пам'ятаю, неважливо. Але ти можеш поплисти в той бік, там на день, на два погуляти, і знову ж таки на наступний день сісти на цей же корабель ввечері і приплисти назад в Дніпро. Це дуже круто. Що ще подивитись? Навколо Дніпра, знову ж таки, хтось знає, хтось не знає, тут було дві фортеці. Це Самарська та Кодацька. Дві фортеці. Сьогодні їх вже нема, на жаль. На жаль, залишились лише вали фортифікаційні. Але, знову ж таки, це можливість там побувати, трохи доторкнутися до тієї історії. Біля Кодацької фортеці є старе козацьке кладовище. Це, ну, взагалі, унікальне, тобто, здається, в нашій області такого ніде немає. Ну, я можу помилятися, так? Вони є, у нас 7 чи 9 було хортиць, там є невеличкі, але такого масштабного, мабуть, немає. Це насправді дуже унікальне місце. Ти можеш дійсно фізично доторкнутися до історії. І от для мене це важливо. Тобто, ну, для мене от, такі от вилазки, вони в першу чергу, це от, ну, от фізичне відчуття чогось нового, тієї ж історії, це дуже круто. Ще дуже цікава річ, зараз я скажу, як правильно називається. Біля Павлограду є Мавританський майдан, здається. Ух ти! Зараз скажу. Так, не доїжджаючи до Павлограду, є Мавританський майдан. Що це таке? Це старий, ще дохристиянський місце сили. Там колись наші предки, дуже-дуже давні предки, теоретично вчені вважають, що це обсерваторія. І якщо у дні сонцестояння або там весняного чи зимового рівнодення, саме в цих місцях сонце заходить між двома валами. І, ну, там, це така, ну, такий собі степний Стоунхендж, називаємо його так. Це от місце сили, з космосу воно у вигляді крабу, якщо так з космосу дивитися, по Google картах знову ж таки. Да. Він у вигляді крабу, але саме в цьому місці це дуже унікальне історично, географічне місце, і воно дуже цікаво. Там пізніше була кузня. Знову ж таки, вчені припускають, що козаки в цьому місці робили свої там залізні вироби. Мечі, орала, там, ну, коли що потрібно було. Тобто це, знову ж таки, такий невеличкий шматок історії. І знову ж таки, біля Павлограду. Люди, це, ну, просто круто. Ну, це всього-навсього. Так, тут проїхати там... Година-півтори часу. Десь кілометрів, може, 90, не більше. І, знову ж таки, дійсно дуже цікаве місце. Що ще? Мабуть, перлина нашої області – це Блакитні озера. Це Єлизаветівка біля Кам'янського. Великий піщаний кар'єр колись був. Звідти намивали пісок для будівництва безпосередньо Кам'янського. Але пізніше його трохи, як зазвичай, закинули, і він заповнився водою.
На сьогоднішній день це... Під землі, правильно? Так. Угу. Ну, то це... Природні. Природні, природні. Тобто це не іскусство... Не штучний керівник. Не штучне водойма. І там на сьогоднішній день велика кількість, по-перше, туристичних, різних вже зроблених, облаштованих місць відпочинку. І там велика кількість диких місць. Тобто ти можеш вибрати на свій гаманець, на те, як тобі це цікаво. Ти можеш гуляти на цивільному пляжі, можеш там відпочивати у наметах, у таких шикарних апартаментах, а можеш просто зі своїм наметом стати там в 20 метрах звідти і насолоджуватись дикою природою. Це дуже круто. Що ще? Якщо їхати в бік Кривого Рогу, якщо не помиляюсь, то Маківські водоспади. Це Токівські. Це, знову ж таки, перлина області, тому що у степному регіоні є каскадний водоспад. І можливість дійсно відчути ось цю силу води, силу природи. І знову ж таки відпочити. Тобто, це не ті місця, де ти там будеш тиждень жити. Ні, але маючи бажання, маючи натхнення щось відкрити для себе, ти можеш просто туди поїхати на день, на два, і перезарядити свій мозок, відпочити саме в цьому плані. З Дніпропетровщиною більш-менш зрозуміло. Тобто, обираєте, все собі маршрути, цікаві місця. Що по Україні? Ще одне важливе зауваження. Як би ти краще би радив, давав рекомендацію їхати власним автомобілем, потягом або велосипедом? Знову ж таки, залежить від того, яка фізична форма. Тобто, в принципі, ідеальний варіант – це велосипед. Якщо є час, якщо є сили, то краще велосипедом. Чому? Я приведу такий приклад. Декілька років тому ми з дружиною їздили поїздом на Західну Україну до... Не пам'ятаю, неважливо. Ми ходили на Говерло. Люди їздять на Говерлі, є така станція, безпосередня станція, звідки починається підйом, це Загородняк. Вона знаходиться на висоті десь близько кілометра. Тобто, в принципі, піднятися наверх вже залишається там нічого, там 2 години ти на горі. Ми йшли з самого низу, ми пройшли пішки 15 кілометрів від самого підніжжя гори. І насправді ми побачили набагато більше. Тому що люди, які їдуть туди машиною, вони просто проїжджають повз. А там велика кількість водоспадів, велика кількість різних каскадів, велика кількість природи. Просто природи. Ти заходиш від дороги там 5-6 метрів у бік, і там щось нове, щось цікаве. Тобто, якщо в тебе є сили, пішки це тяжче, краще. Велосипед це взагалі ідеальний варіант, як на мене. Тобто, ти вибираєш те, що ти хочеш. Сів на велосипед і поїхав. Це якщо відносно невеликі відстані, я так розумію. В принципі, скажімо так, якщо ти там потягом приїхав до Львова, в Львові сів на велосипед, поїхав далі навколо Львова. Приїхав потягом там, з Києва до Дніпра, сів на велосипед у Дніпрі, поїхав навколо. І поїхав кататися, так. Дуже класно, зараз я не пам'ятаю, не читав ще, кожного року Дніпро відкриває маршрути до Генічинська. Електричкою, там, здається, 5 чи 6 годин, і ти в Генічинську біля моря. Це Азовське море, перше азовське місто, скажімо так, до якого можна дістатися електричкою. Взагалі не проблема. Там білет, копійків взагалі коштує. Там щось недорогий. Але дорогою до того ти можеш зупинитися в Запоріжжі. Що таке Запоріжжя? Запоріжжя – це Хортиця. Це взагалі, як на мене, дуже круте місце у нас в Україні і унікальне місце, тому що це острів-фортеця, острів, звідки пішла, в принципі, незалежність, цей дух незалежності, жага до справедливості. Це, там воно зародилося і звідти це пішло. Причому, знову ж таки, там є парк, безпосередньо парк Хортиця, тобто з церквою, з частоколом, з гарматами. Ти можеш прийти це подивитися. Але я рекомендую, окрім цього, просто піти погуляти Хортицею. Тому що насправді Хортиця, вона цікава не тільки цим періодом козацьким, вона цікава ще й доказацьким. Язичницьким, дохристиянським періодом. Тому що там дуже велика кількість старих майданів, дуже капищ різних. І ти просто, йдучи стежками, ти там звертаєш праворуч-ліворуч, там Щуру, там Мавці, там Тому. Тобто це
знову ж таки, ти по-іншому відкриваєш для себе Хортицю. Це дуже круто. Знову ж таки, це вже з власного досвіду. На Хортиці не можна ставити намети, але якщо ніхто не знає... Давайте краще не будемо. Давайте краще про це не будемо, тому що ми все ж таки за законні методи відпочинку. Насправді дуже прикольно. Потім, знову ж таки, цією ж електричкою ми їдемо до Мелітополя. Хтось знає Мелітополь з точки зору військової авіації. Там є військовий аеродром. Але окрім військового аеродрому, в 15 кілометрах від Мелітополя знаходиться кам'яна могила. Що таке кам'яна могила? Це велике скупчення кам'яних брил, дійсно величезних брил. Знову ж таки Стоунхедж? Так, знову ж таки Стоунхедж, але вони взагалі невідомо звідки взялись. Просто серед степу величезна кількість кам'яних брил. І знову ж таки історики досліджують це місце і кожного року знаходять щось нове, тому що там відкрито величезна кількість наскельних малюнків ще там прапрапрапрапраслов'янських часів. І кожного року відкривається щось нове. Там печери, там місце сили. Коли ми там були, там збирались йоги, відкривали чакри, ну і так далі. Тобто, ну це знову ж таки для кожного своє. Тобто, ну, кожен шукає так, своє. Кожен щось для себе шукає, і кожному це щось відкриває цікаве. Отже, наприкінці нашого прес-центру я хочу в тебе запитати, от люди, які зараз нас дивляться, та, які розуміють, що за кордон вони не поїдуть, ну цього року принаймні, що ну, якісь там обмеження все ж таки вони існують, що вони мають захотіти знайти в подорожі, що таке подорож, що таке туризм, щоб вони отак встали зараз, зібрали з собою рюкзак і вперед? Важко сказати, тому що для кожного подорож це щось своє. Для когось подорож це готель, от як люди їздять в Єгипет. Готель, басейн, готель. Для них важливо, щоб був інтернет, щоб був телевізор і там, не знаю, all-inclusive 24/7. Для мене це дико. Я не розумію такого відпочинку. Це можна отримати і вдома. Для мене відпочинок це щось кардинально інше. Тобто, якщо ти хочеш знайти щось не те, що є навколо тебе, щось, ну, природу, історію, якісь, ну, цікаві речі, відкрити щось у собі, тому що кожна подорож – це знайомство з новими людьми, в першу чергу знайомство з новим собою, тому що ти будеш іншим там. І ти цю людину ти можеш привезти з собою додому. І ось, якщо ти це відчуваєш, що тобі потрібно, просто відкривай Google карту. Відкривай Google карту, Україна вона цікава. Минулому році ми їздили у Миколаївську область і відкрили для себе величезні глиняні скелі висотою 50-70 метрів. Просто це такі, ну, громадини, просто ти стоїш, ти відчуваєш себе просто маленькою букашкою. Але це дуже потрібно для того, щоб переосмислити себе у світі, у Україні. І знову ж таки ти повертаєшся іншим. Таке меркантильне запитання, ну тим не менш, люди все одно ж підраховують, да? Скільки може коштувати така подорож? Ну от давай в загальному, да, в приблизно. Я розумію, ну, що приблизно, знову ж таки, у всіх різний бюджет. В принципі, зазвичай, ну такий напівдикий варіант відпочинку може вкластися в 1000-1500 гривень. На родину. Так, родину. Ну, ми відпочивали у Карпатах. Ми тоді за 7 днів, здається, потратили на двох десь 1500-2000. Тобто це був дикий відпочинок з наметом? Ні, це був проживання у місцевих готелях. Ну, зелений туризм, так? Да? Ну, я маю на увазі, що це якісь там садиби, да? Щось так, таке. Так, це садиби. Тобто, ну, в принципі, скажімо так, я для себе зазвичай шукаю, ми по-різному. Ми їздимо і машиною, і от потягами. Зазвичай я шукаю місце проживання десь в бюджеті 100-200 гривень на людину. Зазвичай за такі гроші ти можеш знайти непогане місце і, знову ж таки, для мене от це просто ночівка. Просто переночувати. Тобто я не шукаю там сервісу і комфорту якогось. Це не для мене. Я туди приїхав просто, щоб кинути речі і щоб, ну, за них не перейматись. Потім звідти я сів там на велосипед, на автобус і поїхав туди і навколо і подивився, що є цікавого, ну, на навколишньому середовищі.
Але так, ти можеш їхати з наметом, автостопом, і це зазвичай взагалі дуже бюджетні відпочинки, але для цього потрібно, ну, в першу чергу, для себе зрозуміти, чи зможеш ти так, таким чином відпочити. Ну так, як тобі що потрібно. Наскільки це тобі комфортно. Дякую за те, що ви до нас завітали, дякую за те, що розповіли нашим телеглядачам. Сподіваюсь, для вас корисні і цікаві речі. Як сказав Олексій, Україна цікава. Подорожуйте потягом, літаком, велосипедом, автомобілем, пішки, як вам завгодно. Пізнавайте і відкривайте себе, будьте щасливими. І знайте, що, я повторюся, літо швидкоплинне, але є осінь, весна, зима. В будь-яку пору року наша країна може відкрити щось цікаве, щось корисне для кожного з вас. Головне, визначтесь, чого ви хочете від літнього відпочинку. Дякую вам за увагу. Не перемикайте телеканал «Відкритий». Побачимось.